Господу помолимся. Помилуй. Боже, же подчад вреду роды и сие же по спаси прощение. Господу помолимся. Святого Духа. Амінь. Благословен, вручається рабу Божа Лариса, рабу Божому Сергію во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В честь і по закону нашому церковному візьміть свічку. Свічки будуть. Ви обмінюєтеся і з моєю допомогою, рази своїми пульсами. По ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господу помолимся! Господи, Посилання стільчися від падіння жінця, коли виконатається до вручення, обручення віку відкриє сам власне вручення рабов твоїх сіка Сергія і Ларису. Утвердіє жінці власне, десяча ваша дівчина, поважна, приятеля до чоловіка, самого Господі Божина, по славі істина слід Твоєм, обетування Твоєм на роботу, Отця наших, кожний род і род, ізбрань Твоєм, призрій на робот Твоїх, Сергея и Ларису, и твердение в ручении же вере, единомесленный есть любви Ты во Иси, Вы, Господи, показал Иси, да Твоем, во творение есть весна, и во веки веков. Помилуй нас, Боже, по лице милости Твоей, молитесь, услыши и помилуй. І помилуй, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимся, Господи, помилуй. Господи, помилуй, обращаючися друг другу. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Яко милуй, я ще молимся за всю братію. І за все я християни. Славимо свої святому духу нині прісно і во віки веков.
бачити перед собою Ларису і посвободитися. І скажіть, будь ласка, чи будете любити її, поважати, і тільки смерть розлучить вас? Буду любити, поважати, тільки смерть розлучить. Нехай Господь і благословить, і утверджить ваші слова. Скажіть, будь ласка, Лариса, чи по любві, по согласію ви вибрали собі за супруга Сергія? По любві, по согласію. Це серйозно, так? Щоб це з глибочкою, так що це ж, ви розумієте, це є на все життя, і брак не стримує, а тільки якщо ми будемо дотримуватися його. І покляніться, що будете любити і поважати свою супругу. Клянусь, буду любити і поважати. Нехай цьому і вам Господь допомагає. Благословено царство, Отця і Сина і Святого Духа, і присно, і во веки молимся. Вінчається раба Божа Лариса, раба Божа Сергія, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господи Боже наш, славою і честю вінчаєш тебе. Господи Боже наш, славою і честю вінчаєш тебе. Сім твої. Положив єси на глави, і веце, яка є чесний.
Вінчанням і обрученням нашої церкви сьогодні Господь благословив ваш союз назавжди. І ті слова, які ви сьогодні сказали, нехай Господь благословить, утвердить, і ви запомніть їх, значить, і дотримуйтесь їх.
тому що вінчання не стримує вас, а тільки стримує ті слова, і тільки стримує ті, цей обов'язок, який ви поклали перед собою, одне одно, і перед нашою церквою, перед своїми друзями, перед своїми батьками. Оце тільки людина, яка людина, коли дотримується, тоді Господь допомагає вам. Хай і цьому Господі переможе, час, здоров'ю, намагає і благо дитя. Так, сюда. Да. Так, внимание. Куда делать? Еще раз вас поздравляю с частным днем. Нехай солнце вам. Все доброго. Богу. А вам дикай здоровья.